У Ріо-де-Жанейро під час заворушень згоріло 9 автобусів громадського транспорту. На думку місцевої влади, підпали це помста за свавілля силовиків. Нещодавно поліцейські під час спецоперації у рамках боротьби з наркоторгівлею убили 17-річного підлітка та пенсіонерку. Активісти примусили пасажирів вийти з автобусів, а тоді підпалили машини. Поліція намагалася затримати зловмисників. Почалася стрілянина. Одного чоловіка поранено, кількох затримали. Дорога.